Один за одним населені пункти звільненої Херсонщини стають вільними і від російських окупантів, і від їхніх подарунків у вигляді мін, розтяжок та інших вибухонебезпечних предметів. Навіть попри зимову негоду, в нас гаряча пора, розповідає військовослужбовець інженерно-саперного взводу. Робота як по військовим завданням, тобто знешкодження мін на наших позиціях, так і в останнім часом дуже багато є запитів від цивільного населення. Останній раз був заказ від фермера, який збирав соняшник, і комбайнер побачив міни. Мінували російські нелюди і територію поблизу місцевого кладовища, і навіть освітні заклади. Школа місцева була замінована, там було більше, десь 14 було мін, причому мін серйозних, МОН-50. Під партами. Цей населений пункт був в окупації довгих 8 місяців, тож наші сапери вже збилися з ліку. Протипіхотні, протитанкові міни різних модифікацій та найнебезпечніші серед них ті, що з мінними пастками. Останні вкрай важко знешкоджувати саме взимку. Їх треба декілька разів вивертати, щоб ловушка спрацювала. В мерзлому ґрунті таке дуже важко робити. Хоча роботи вистачає і за морозів. Ми повинні, скажімо, перевірити, де є края мінополя, обозначити його. Як тільки буде дозволяти погода, ми відразу його будемо знешкоджувати. Ще одна важлива складова їхньої роботи – роз'яснювальна. Адже легковажність місцевого населення протимінною безпекою може призвести до тяжких наслідків. Значний обсяг роботи інженерно-мінних підрозділів припадає на відомі усьому світові українські чорноземи. Саме вони становлять особливу небезпеку для аграріїв Херсонщини, які готуються розпочати весняно-польові роботи. Сергій – керівник місцевого агропідприємства, яке займається вирощуванням зернових культур. Планує відродити справу, яку фактично повністю знищив російський агресор. Чоловік показує понівечений російськими снарядами зерновий склад, у якому врожай тлів кілька місяців. Наше підприємство, воно зруйноване повністю. Зайшли, дуже багато техніки зайшло, ну і почали мародьори. Потім до мене прийшли додому, зрозуміло, надавали мені добре. Я прийняв рішення, треба все кидати і виїжджати. Ну, як для мене, це люди, які не заслуговують статус людини. Отак от. Село виживало, виїхала молодь, вся виїхала. В основному залишилися старі люди. Сергій переїхав до Одеси, почав займатися перевезеннями, створив робочі місця для своїх робітників і з нетерпінням чекав на повернення додому. Це була дуже радісна новина. Ми кожного дня сиділи, чекали, поки звільнять нашу територію. Як тільки ми побачили в новинах, ми зразу вже вилетіли. Попри вкрадену росіянами техніку, незібраний врожай, відсутність добрив та заміновані поля, Сергій сповнений рішучості відродити справу свого життя. Потихеньку плануємо відбудовувати підприємство. Зараз зробимо крок за кроком. Саме так, крок за кроком, Сили оборони України зроблять вільним і безпечним кожен метр нашої країни. І знову, як і за мирних часів, родюча українська земля колоситиметься важким і стиглим зерном.